Це була велика руйнація, і, в общем, ну, складно було. Складно правильно було оцінити обстановку. Рятувальник Олександр Глевук – один із тих, хто ліквідовував наслідки російського обстрілу у торговельному центрі у Кременчуці. Цей ракетний удар був найбільш масштабним в області за кількістю загиблих та травмованих. Прибули на місце і зразу розвідку. Тобто, зразу розвідку, зразу пошук постраждалих, оцінка їх стану. Звичайно, ми всі живі люди, звичайно, це емоційно і складно. Ну, всі про це забуваємо, і просто воно на адреналіні, і на опиту, який був раніше набутий. Робимо свою роботу і все. Завали торговельного центру «Амстор» рятувальники розбирали близько тижня. Також працювали і на місцях інших обстрілів. Їх російська армія здійснювала від 24 лютого. Про влучання повідомляли приблизно два десятки разів. Насамперед, це нестандартна ситуація. Це, по-перше, що ніхто, скажімо, до такого не може бути готовий. Також полтавські рятувальники їздили допомагати колегам, зокрема у Харків. Розбирали завали та ліквідовували пожежі. Працювали також у приміщенні військової адміністрації. Три влучання ракети було. На жаль, ми працювали, то вже живих людей не було, доставали безпосередньо мертвих людей. Один охоронець був щодо вбиральні, і це йому врятувало життя, тому що повністю склалася споруда, і його зажало, він в позі ембріона був. І 9 годин його доставали, але достали живого. Було відчуття гордості, що працюєш не зря, врятували людину. Під час обстрілів ховалися в укриття, але іноді доводилося працювати далі, каже Валентин Нос. Ми за тиждень там звикнули, а ті хлопці, які зараз працюють, я думаю, вони вже на це не звертають уваги. Тяжко було дивитися наслідки, дивитися на людей, які їхні зруйновані будинки, це їхнє життя. В інших областях працювали і полтавські сапери. Понад два місяці 22-річний В'ячеслав Воронько був на Чернігівщині. За цей час знищили понад 20 тисяч боєприпасів. Робота вже на деокупованих територіях – це робота, яка потребує дуже багато сил та моральної витримки. Тому що там може бути заміновано будь-що. І навіть якщо ми реагуємо на заявку, тобто приїхав хтось до себе додому, побачив там якусь гранату та викликав нас, то ми повинні йти, навіть вже починаючи з асфальту, і вже перевіряти всю дорогу для себе. Нині сапери із Полтавщини працюють на деокупованих територіях Донеччини та Харківщини. Зокрема, розміновують житлові квартали та лісові масиви. Ми частіше попадалися такі ПФМ-1С, це міна в простонароді «Ліпісток», наживної дії, тобто її в траві вона може бути зовсім невимітна. Бувають як зелені, так і коричневі. Або наживні міни. Як от, наприклад, ПМН-2. Підготовлені всі, їхали, знали, що буде тяжко. Ну, уставали, заморювалися, але знали, раді чого працюємо. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне, новини Полтава.